Так, що ми тут маємо? Це біг бамбук Aureo sulcata. Викопав кущик для сусіда. Ось так він виглядає. Ого, десь більше, завишки більше, ніж 3 метри. Викопав я його звідси. Так, аби не впасти. Ось це така ямка. Ай, не видно нічого. Ось така. І вона знаходиться десь за 1.5 метри від того куща, який я висаджував. Він десь отам он. Тобто біг бамбук, таки біг бамбук біжить. Тому висаджуйте його на території, де він може розростатися. Інакше будете мати клопіт. Хоча з іншого боку можна його там обрубати, ці коріння. Нічого страшного не буде, я думаю. Ось цей партизан. Ось такий. Зараз ось він. Оце от. Оце от він так біжить. Так, ну мої за 6-7 років вимахали один кущ метрів на 4, другий десь на 2-2,5. Причому більший кущ росте у більшому затінку. Той, що більше знаходиться на сонці, не такий високий. Ап, зараз покажу. Ось цей кущ росте на сонці. Ну, да, в принципі, на сонці. А цей трохи у затінку. І ось можете порівняти завишки кущ той, що у затінку, яку він має висоту, і той, що росте на сонці. Не знаю, чим пов'язано. Може, якщо поливати сильніше, то різниці не буде, але маємо, що маємо. Бо десь поливати, як заливати став останні 2 роки, а до цього, ну так, я розумію, що можливо було це робити і краще. Тобто я, в принципі, не знаю, чого так стається. Може, тому що ґрунт швидше пересихає там, де на сонці. А може, він просто любить затінок. Чорт його знає. Щоб порівняти його розміри коріння. Ну, десь отак от можна зробити. О, вліз в відро. Оч. От таке от. Зараз понесу його сусіду. Бо вже 2 роки забуваю це зробити. А тут так склалася така волога осінь. Постійно йдуть дощі. Саме воно, щоб пересаджувати бамбуки. Підготовка ставка до зимівлі. Вирізав всю траву по периметру. І буду натягати сітку. Трава заважає тому, щоб натягнути сітку. Сітка потрібна для того, щоб листя, яке масово падає з дерев, не потрапляло у ставок. Бо потім воно починає гнити, забирає кисень, рибам нічим дихати. І якщо будуть ранні заморозки, якщо воно там не встигне все перегнити, виділити всі гази, то ці гази запруться товщою льда, і в процесі гниєння, гниття буде забраний весь кисень, і риба помре, бо їй буде нічим дихати. Тому чим менше органіки нападає у ставок, тим краще, тим більше шансів, що з рибою нічого не трапиться. Але якщо, наприклад, перші заморозки будуть десь у січні, як часто буває, то до того часу все листя, вже вся органіка перегниє, всі гази вийдуть на поверхню і встановиться рівновага. І тоді теж вже нічого не страшно. Але не будемо покладатися на волю случая. Так, що ще сказати? Та, мабуть, нічого. А, ну окрім того, так як ставок не дуже великий і не занадто глибокий, то якщо допустити, щоб все листя попало у ставок,
то це виходить десь півметровий або навіть більший шар листя. Тобто, ну, місця там практично не залишається. Якщо у вас більш великий ставок, ну раза в 3-4 та поглибше, то в принципі на це можна і забити. О, лягуха винирнула. Десь там вона сидить. Я її звідси майже не бачу. На камеру точно не буде видно. Але вона є. І ось єдиний нюанс у натяжінні сітки. Так, десь по центру кадру лягуха голова стирчить. Так, як би показати. Так, зараз перехочу телефон. Ось, ось там. Прямо над нігтем то голова лягухи. Єдиної лягухи за 2 роки. То мені здається, що ця сітка, коли вона натягнута, вона заважає вільному пересуванню жабів та лягухів. Я так розумію, вони зимують не у воді, а вони десь зариваються на зиму навколо. Навколо ставка. І от що робити з цим питанням, я поки що не вирішив. Таке от. Сойка приймає ванну. Оп, улетіла. Кіт-пес охороняє дім. Молодець бампер. Клопогін наприкінці вересня вирішив, що або зараз, або ніколи. І почав квітнути. А це в нас хто такі? Я особисто не знаю. Тому чіпати я їх не буду. Вужик виліз погрітися на сонечку. Ось він лежить. Гарненькі. Так, вужик, як справи? У тебе все добре? Якийсь ти неактивний. Замерзнучи, мабуть. Відігріваєшся? Відігрівайся. Гарний вужик.
Вересневе поповнення колекції. Ялинка Моріка Вудан. Ось така красуня, гарнюня. А це у нас піхта Конколор Лаветта. Ось так вона виглядає. Ще в нас є кіпарисовик туполисний Теді Бір. Бір це той, що ведмідь, не той, що пиво. І на самий останок такий ось красунчик Сцеадопідіс. Дуже красива рослинка. Незвичайна. З першим у мене не склалося, але з моєї провини. Тож вирішив виправитися. Сподіваюсь, у цього все буде добре. І наостанок така ось ліанка Екебія. Всі пишуть, що коли вона квітне, то навкруги стоїть шалений шоколадний аромат. Поживемо, подивимося. І начебто її плоди їстівні. Засікаємо час на годиннику 11:21. Ось так виглядає цвіркун. При ближньому знайомстві. А уявіть, якби ці цвіркуни були двометрові. Ну то було б весело. Одинадцята 54. Посадку завершено. Контакти продавців та ціну виложив у опису до відео. Саджав Сцеадопідіс, випадково викопав Еремурус. Ось такий павучок. Щось він не дуже гарно розрісся за три рочки. Піду посаджу його в іншому місці. Може там йому буде краще. Підготовка ставка до зимівлі виглядає так. Беруться металеві кілки. З такими ось вушками загнутими. Ось такими купувалися колись в епіцентрі. Кілки заганяються у ґрунт. На них натягується канатик невеличкий. Зверху накидається така от сітка. В принципі і все. Хвилин за 10 маю впоратися. Так, ну а поки що можна насолодитися видом ставка без плівки, без сітки, бо найближчий десь місяць такої нагоди більше не буде. Підгодував трохи рибів на останок, поки вони ще їдять. Бо як тільки температура води знижується там до 9-10 градусів, карасі їсти перестають. Ну і не тільки карасі. Причому цікавий факт. Риби реагують на зменшення температури на 0,01 градуса. Тобто, наприклад, температура 9,71 градуса, вони не їдять. Тільки температура стає 9,72 градуса, вони їдять.
Що це вони роблять? Не зрозуміло. Так, начебто у цьому процесі немає нічого складного, але як у будь-якій справі є один нюанс, дуже важливий. І цей нюанс заключається у наступному. Мотузку треба обов'язково натягувати не за годинниковою стрілкою, а проти годинникової стрілки. Інакше у вас нічого не вийде. Шучу я, звичайно. Вийде у вас щось таке. На все про все пішло десь 7 кілків. Можна було обійтись і меншою кількістю. Але так як їх було 10, то можна і пошикувати. Ну і тепер сама весела частина мерлезонського балету. Треба накинути сіточку зверху. З цією задачею на таких розмірах ставка можна впоратися одному. Нічого важкого. Звісно ж, цей процес не обійдеться без певної кількості геморою. Сітка буде чіплятися за гачки і таке подібне. Але нічого страшного. 5-10 хвилин і буде все готово. Якось так все це виглядає в результаті. В принципі, все нормально, все добре. Єдиний момент, який мене непокоїть, як звідси вибиратися лягушкам та жабам. Тут я позалишав деякі місця, нагорнув цю плівку наверх, але не знаю, чи зрозуміє середньостатистична лягуха, що от саме тут їй треба виходити із ставка. Вони ще ж пригають. Тому є такий нюанс. Вон вже є перший улов. Листя з горіха впало. Так, виноград. Зібраний 25 вересня. Було повне ведерко, ведерко 17 літрів. Після того, як я його почавив руками, вийшло трохи менше половини. Десь 6-7 літрів. Подивимось, скільки вийде з нього вина. Це день перший. До цього 2 тижні йшли дощі, тільки сьогодні світило сонечко. Тому я взагалі не знаю, чи почне він бродити, чи ні. Будемо подивитися.